покарання через активність. Про це громадянський журналіст Ремзі Бекіров заявив в залі Південного окружного військового суду російського Ростова-на-Дону, де розглядають його справу. На сьогоднішнє засідання він прийшов у футболці з логотипом Кримської солідарності та написом «Сила в єдності». За його словами, в березні 2019 року внаслідок масових облав окупаційних силовиків були затримані громадянські журналісти, правозахисники та активісти, які допомагали раніше затриманим політбранцям та їх родинам. Большинство обвиняемых, которые здесь находятся, они являются активистами организации «Крымская солидарность», которые участвовали в журналистском комитетах и правозащитникам. Ребята осуществляли передачки, помогали семьям были заключенных. И свой арест мы в том числе связываем с преследованием этого объединения. На судове засідання прийшов і генеральний консул України в Ростові-на-Дону Тарас Малишевський. Він від імені Міністерства закордонних справ України передав громадянським журналістам слова підтримки. Напередодні в Україні відзначали День журналіста. В нашій країні бранців вважають працівниками преси. Я увидел ребят, передал им приветы от Эмине Джепар, от всего Министерства иностранных дел. У нас в Украине был День журналиста, и отдельные приветы были переданы гражданским журналистам, как мы называем, Осману Арифмементову, Рустему Шейхалиеву и Руслану Сулейманову. В связи с этим днем у нас было заявление Министерства иностранных дел по поводу незаконно задержанных, удерживаемых и удерживаемых Российской Федерацией журналистов. Звинувачення в тероризмі через обговорення політичних питань та питань обов'язкової милостині в ісламі «Зекят». У справі Еміля Зієдінова, затриманого влітку минулого року і звинуваченого в тероризмі, окупаційна прокуратура зачитала справку «Меморандум». Втім, там жодного слова про тероризм та буцімто спробу захоплення влади в Росії. Говориться лише про те, що затриманий обговорював політичні та релігійні питання. Окупаційне слідство навіть не встановило, з ким він це обговорював. Прокурор зачитал нам справку «Меморандум», из которой мы, кроме как о мировой политике, о странах ШОС и о том, что зекят является фардом для мусульман, ничего не услышали. И вот в этом, да, ссылаясь на это все, они обвиняют моего мужа, моего супруга Эмиля в свержении власти, в организации, террористической организации, да, то есть не имея никаких доказательств, кроме вот о том, что просто разговоры о политике и ничего более. 900 тисяч доз вакцини, національна безпека та запрошення до Білого дому. Президенти України та Сполучених Штатів поговорили телефоном напередодні зустрічі Байдена з Путіним, яка має відбутись 16 червня у швейцарській Женеві. У Білому домі повідомляють, що президент Джо Байден запевнив Володимира Зеленського в непохитній підтримці суверенітету та територіальної цілісності України на тлі російської агресії на Сході та в Криму. Насамкінець розмови голови держав домовились зустрітись у Вашингтоні цього літа. Вони довгий час обговорювали взаємини США та України. І президент Байден зміг сказати президенту Зеленському, що він буде твердо відстоювати суверенітет, територіальну цілісність України та її прагнення. І він також сказав президенту Зеленському, що з нетерпінням чекає його візиту до Білого дому тут, у Вашингтоні, цього літа після повернення з Європи. Окупанти обстріляли українські позиції біля Луганського з мінометів 82-го калібру, а поблизу Лебединського били зі станкових, протитанкових та автоматичних станкових гранатометів. Натомість ворог дістав відповідь вогнем. В лавах об'єднаних сил втрат немає, а українська розвідка пильнує за заходами бойової підготовки ворога на окупованих частинах Донеччини та Луганщини. Зокрема, 7 червня у з'єднаннях і частинах 1-го та 2-го армійських корпусів проводиться тиждень мобілізаційної готовності. Окупантами проведено оповіщення особового складу мобілізаційного резерву та розгорнуто об'єкти навчально-матеріальної бази для проведення заходів. При цьому так звані військкомати противника письмово попередили резервістів, які призиваються для участі у проведенні заходів, що у разі несвоєчасного прибуття на пункти збору їх буде притягнуто до суворої
суворої відповідальності. Активісти Нацкорпусу зірвали пропагандистську акцію російського консульства на Львівщині. Дипломати приїхали до села Заболотівці, щоб покласти квіти до пам'ятника російському поетові Олександру Пушкіну. Для створення пропагандистської картинки, за словами активістів, до Галицького села навіть звезли проросійських пенсіонерів. Місцеві жителі заблокували прохід до пам'ятника і нагадали представникам російської дипустанови про тисячі загиблих внаслідок російського вторгнення та злочини в окупованому Криму. Співробітники російського консульства відмовчались і покинули Заболотівці, прихопивши з собою квіти з червоними стрічками. Хлопці, скажіть, будь ласка, чий Крим? Будь ласка. Так от у вас добре? Добре вам, правильно? Так. І можете забрати з Донбасу всяку таку наволоч і також разом з ними їх. Давайте, вас вже запрошують ваш автомобіль. Сідайте, машину. Сильні зливи з градом перетворили окуповану Керч та навколишні села на східну Кримську Венецію. Упродовж понеділка на схід півострова впала майже половина місячної норми опадів. Сильний шквальний вітер пошкодив дерева та залишив без світла кілька вулиць. Заскочені зливою містяни бігли додому по коліна у воді, а водії автівок форсували вулиці серед містя. Парализуется дорожное движение, но вот все равно автомобилисты пытаются преодолеть эту водную преграду. Не всем это по силам. Вот мы видим, белый автомобиль уже приехал, больше никуда не поедет, залило. На річку перетворилася і центральна вулиця Леніна. У водяне кільце стихія взяла і відділок окупаційної поліції. Найбільшим водоспадом Криму тимчасово стали Митридатські сходи. Міську пам'ятку кілька років реконструювала окупаційна адміністрація і навіть витратила понад $500 мільйона. Але забули про дощову каналізацію. Дісталося і трасі Таврида, точніше її ділянці. Півкілометровий шматок дороги покрило товстим шаром брудної води, якій нікуди було дітись. Проблеми в проєкті запідозрив навіть окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. Друзья Таврида, ё-моё, а мы немножко тонем. Не витримали навалу стихії й дахи деяких керченських багатоповерхівок. Протекла стріха на індустріальному шосе, вулицях Айвазовського, Блюхера, Будьонного та інших. А на Кірова затоплені всі 10 поверхів, а від управляючої компанії допомоги чекати дарма. Я вот на одном месте я сижу, и вот столько воды я тут с одного кусочка выгребу. Втім, чи не найбільше дісталося Приозерному. Після сильної зливи вода стала переливатися через дамбу, підтоплено щонайменше 18 людських обійсть. На подвір'я намило ґрунту, а машини подекуди витягали трактором. Что тут говорить? Вода пришла, большая вода. Уже третий раз приходит. Найближчими днями стихія не вгамується. До Криму повернуться сильні опади та шторм, прогнозує окупаційне управління МНС. Можливі нові підтоплення, аварії на об'єктах енергетики та перебої в роботі транспорту. Людям рекомендують не ходити поблизу рекламних щитів, дерев та ліній електропередач. Владислав Стожук, Заман, АТР. 1602 нових пацієнтів з ковідом виявили на материковій частині України минулої доби. Більше третини з них у Києві. 6751 людина одужала, а ще 118 померли внаслідок хвороби. А в Міністерстві охорони здоров'я пом'якшили обмеження для жовтої зони, куди входять всі області вільної частини України. Кінотеатри та інші культурні заклади можна заповнювати не більше, ніж на 2/3. Відновлюється робота дискотек, нічних клубів, готелів, хостелів та кемпінгів, а кафе та ресторани можуть працювати цілодобово. А окупаційна влада Криму вкотре подає стабільні цифри інфікувань – більше сотні. Минулої доби вони нарахували 134 нових пацієнти, ще 7 людей, за підрахунками окупантів, не змогли побороти хворобу.
В агресора підгорає цього разу від футбольної форми. В Російській Думі вимагають заборонити форму збірної України на Євро-2020. Один з головних елементів синьо-жовтого вбрання – мапа України, звісно, з Кримом. На оновленій формі також гасла «Слава Україні» та «Героям слава». Тим самим нагадали окупанту, що Крим хоч і тимчасово окупована, але територія України. Від цього і засвербіло в росіян. В Думі вважають це провокацією і вимагають в УЄФА заборонити форму. Але у федерації це відкинули. А головний тренер збірної України Андрій Шевченко додав, що думка з Росії його обходить. Головне, що форму полюбили наші вболівальники. На Украине настоящие прорывы. Украинский футбол празднует перемогу над москалями. Футбольную форму от лучших украинских дизайнеров с нашим Крымом и нацистским лозунгом УЕФА допустила до чемпионата Европы.